Кожні два дні медики мобільних бригад Запоріжжя виїжджають до прифронтових територій області. Два лікарі та медсестра надають місцевим жителям безоплатну консультацію. Своєї черги на прийом чекає жителька селища Мала Катеринівка Вікторія Прокопченко. Дуже зручно, що вони приїхали по місту, ти зміг все зробити і не треба їхати кудись в город. Я вчителькою працюю і раз на рік в нас обов'язковий профогляд. Ну, а коли потрібно, я, звичайно, звертаюся до сімейного лікаря. Найближча наш пункт, до якого ми приїжджали, це 15 кілометрів до там, де ведуться активні бойові дії. Кошугум, Балабіно, Петрополь, Широке, Торсянка, Терсяне, Новоіванківка, Самойлівка. Тобто їх дуже багато. Акушер-гінеколог Денис Катеруша каже, безоплатно здійснюють огляд жінок щодо їхнього репродуктивного здоров'я. Загалом в області працюють 4 мобільних бригади. У їхньому складі не тільки гінекологи, розповідає лікар. В складі наших бригад також ендокринолога, терапевта, невролога і інших, які комплексно підходять до вирішення проблеми пацієнтки. Ми з собою привезли апарат експертного класу, який дозволяє нам проводити ультразвукове дослідження органів малого тазу, молочної залози, щитоподібної залози. Цей апарат дозволяє нам виявляти найбільш складні захворювання. Ми також видаємо нашим пацієнтам препарати, які необхідні і з метою контрацепції, і з метою антибактеріальної терапії, також антимікотичні засоби. У нас також є кресло гінекологічне, у нас є портативний кольпоскоп. Всі засоби, які потрібні для проведення цервікального скринінгу, у нас також є. Денис Катеруша каже, у день прийому до них звертаються близько 20 жінок. Розповідає, чим ближче до лінії фронту населений пункт, тим більше виявляють захворювань у пацієнток. Адже не кожна може отримати фахову допомогу на місці чи виїхати на консультацію до обласного центру. Якщо ми говоримо про статистику від року до року, так, то раніше, враховуючи потребу в профілактичних оглядах, все ж таки люди з районів віддалених частіше відвідували гінекологів. Зараз у зв'язку з різними соціально-економічними причинами кількість цих профілактичних оглядів зменшилась. Найчастіше ми бачимо пацієнтів з доброякісними захворюваннями, тобто це міома, різноманітні кістоми яєчників, захворювання шийки матки, а саме це дисплазії. У нас є наша лабораторія в перинатальному центрі, яка нам дає заключення щодо скринінгу. І також потім ми цих пацієнтів беремо до себе, якщо вони потребують лікування ще додаткового. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.